Пекельна бавовна на російських арсеналах. Чим ЗСУ б'ють по військових складах на окупованій Донеччині та Луганщині? Працюють з колес, буквально те, що привезли, то і стріляли. І який новий етап відкрили ці масовані удари? Звідки у росіян нові ракети для обстрілів? Хто забезпечує федерацію запчастинами попри санкції? Стирають маркування. І чи реально прикрити цю лавочку? Зазирнемо всередину і розберемо все до гвинтика. Загадкові смерті творців російської суперзброї. Росія дуже боїться, щоб ніхто не знав правду. Що намагаються приховати в Кремлі і як це вплине на війну в Україні? Там почались чистки. Все це сьогодні у фактах тижня. Добрий вечір, наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. Факти тижня цієї неділі виходять на YouTube-каналі. Аби проаналізувати ключові події, розібратися, що буде далі. Те, що ми мовчимо, не означає, що ми нічим не зайняті. У новому відео від нашого Міноборони увесь настрій нинішнього тижня. Тижня, на якому ми пройшли позначку 500 днів війни. Півтисячі днів, які президент Зеленський відзначив символічним візитом до незламного острову Зміїний. А потім літаком привіз в Україну 5 командирів – легендарних захисників Азовсталі. Після обміну вони перебували в Туреччині під особистою протекцією президента країни, але тепер після особистої зустрічі Ердогана і Зеленського нарешті повернулися додому. Попри істеричну реакцію Кремля. Це був тиждень, на якому новини про контрнаступ були скупими і обережними, бо надто запеклі тривають бої. Всередині тижня вже російські ЗМІ почали писати, що їх війська відступають з Кліщіївки, це село під Бахмутом. Згодом це підтвердив і Генштаб, ЗСУ мають там просування. Але Кліщіївка – це не просто населений пункт. В тому районі знаходиться панівна висота, яка дозволяє взяти під вогневий контроль весь Бахмут і змусити окупантів тікати аж до Попасни. Звісно, якщо зможуть, бо, як пише заступниця міністра оборони Ганна Маляр, окупанти в Бахмуті опинилися в пасті. Тим часом ЗСУ перемелюють їхню зброю увесь тиждень. Потужна бавовна палала на військових арсеналах росіян. На Донеччині, в Макіївці, Ясинуваті, Волновасі, а ввечері п'ятниці вибухнули склади також на окупованій Луганщині. Що це за новий етап, чого домагається наразі ЗСУ, розбиралася Оксана Дворецька. Пекельна бавовна для ворожого тилу. Що означають удари ЗСУ по Макіївці, Ясинуватій і Волновасі? Удари не просто по складах, а й удари по залізничним вузлам – це якраз і є збій логістики. Як знищення резервів окупантів впливає на фронтову ситуацію? Працюють з колес, буквально те, що привезли, то і стріляли. Та чи буде змінено головний напрямок контрнаступу України? Прогнози від головкома Залужного. Все нормально. Все буде добре. Макіївка – північно-східне передмістя Донецька. Цього тижня гаряча точка на мапі окупованих українських територій. Спершу бавовна завітала на склад з боєприпасами. Детонувало всю ніч, адже там, між недобудовами та неподалік лікарні, окупанти розмістили чималий склад з БК. Активно використовувалася Макіївка для складувань боєприпасів і снарядів якраз для реактивної артилерії і ствольної артилерії. То російські війська роблять дуже суттєвий акцент в обороні на артилерію, на міномети і на інші види озброєння. Ну, це реактивна артилерія, ствольна артилерія, відповідно, снаряди і боєприпаси до неї, вони під особливим прицілом українських військ, як і сама артилерія. Ще не стихла детонація боєприпасів у Макіївці, як ЗСУ накрили там бавовною окупаційну нафтобазу.
І поки палали аж 5 резервуарів спальним, українські снаряди дісталися ще одного складу з боєприпасами. Потужна бавовна для Макіївки – не дивина. Саме там на Новий рік ЗСУ накрили будівлю місцевого ПТУ зі щойно підвезеними мобілізованими росіянами. Святкову ніч тоді востаннє зустріли з 5000 мобілізантів. То давайте розберемося, чим саме стратегічна для російських окупантів Макіївка. Чому саме туди вони постійно стягують гарматне м'ясо, зброю, а саме місто фактично перетворили на величезний склад боєприпасів? Іменно в Макіївку за останнє час росіяни вивезли велике кількість складів із Донецька, із частини Сіноватої, тобто Макіївка. Для этого региона такой тыловой, можно сказать, объект, до нее не достает армейская артиллерия. Вот до Донецка достает, а до Макеевки нет. Потому в Макеевку были вывезены склады из прифронтовых участков, и туда завозятся та военная амуниция, которая потом расходится на линию фронта. Причем так радиально. Макеевка в этом смысле лучшее место. От нее примерно одинаково расстояние і до Мар'їнки, і до Авдіївки, і до Горловки. Гаряче днями було не лише в Макіївці. Це горить потяг з БК у Ясинуватій. І вагони горять, і машина горить. Містечко Ясинувате розташоване впритул до Макіївки. І для логістики російських окупантів воно теж надзвичайно важливе. Адже саме в Ясинувату стікаються дуже багато потоків ворожої техніки, зброї та боєприпасів на фронт. Ну, Ясиноват – это продолжение Макеевки, можно так сказать. Это такая агломерация Донецко-Макеевская, Ясиноватская. А эти три города уже срослись, и потому один продолжение другого. Потому, естественно, Ясиноватский, Ясиноват, она воспринимается как, то есть, тоже тот же военный хаб. А в Ясиноватой находится станция. Эта станция в свое время она использовалась для как раз горно-металлургической отрасли. То есть там есть горки, там есть, составляют поезда, там очень много, несколько десятков колей сразу. То есть большой железнодорожный узел, через который прокачивается большое количество военной амуниции. Потому как только есть информация о том, что идет военный состав, он тут же подвергается удару. В основном везут боеприпасы, потому попадание даже одного снаряда вызывает детонацию одного вагона, детонация одного вагона потом может вызвать детонацию всего состава. Не оминула бавовна і розташовано південніше від Донецька Волноваху. Там ЗСУ накрили будівлю окупаційної адміністрації. В окупаційній адміністрації Волновахи в той час нібито саме відбувалася нарада місцевих колаборантів із делегацією росіян. Про наслідки можна лише здогадуватися, адже їх приховують. Та усі ці міста – і Макіївка, і Ясинувата та Волноваха – розташовані хай навіть не в найбільш глибокому, але все ж тилу окупантів. То чим дістають ворожі цілі Збройні сили України? Если дальность где-то 50-70, ну, от 30 до 70 километров, это работа хаймерсов. До 30 километров работа армейской артиллерии. Это вот по Горловке это бьет армейская артиллерия. А вот по Донецку армейская артиллерия высокоточная. Там дальность 30 километров. А вот уже глубина, допустим, Енакиева, Макеевка, Волноваха, это уже хаймерсы. Там дальность больше 30 километров. Россияне пытались уводить эти ракеты глушилками, станциями радиоэлектронной борьбы, обрезая связь со спутником на уточнение. Ну, добивались максимума неточного попадания того же хаймерса. Ну, не попадал он в крышу, но попадал, допустим, во двор какого-то военного заведения. Вот максимум, что они добились. Ну, а если хаймерс идет, допустим, на склад с боекомплектом, так там ни одна глушилка его не собьет, так как она в основном идет постоянно со связью, только при подходе может быть там сбой связи, ну пусть 2-3 метра отклониться, но взрыв произойдет обязательно, потом детонация всего склада. Під прицілом української артилерії тилова логістика ворога не лише на сході, а й на півдні. Мелітополь, Бердянськ, Токмак.
Південний напрямок цього тижня інспектував разом із начальником Генштабу Шапталою головнокомандувач Валерій Залужний. І на тлі планомірної роботи ЗСУ по знищенню ворога заявив – все йде по плану. Все нормально, все буде добре. В Інституті вивчення війни кажуть, ці удари вимальовують нову і важливу тенденцію – погіршити забезпечення росіян одночасно з розтягуванням та виснаженням їхніх сил на фронті. Що це, по суті, означає? Це зменшує можливості до оборони по певних напрямках противника, раз. По-друге, це ускладнює логістику, тому що тепер потрібно підвозити з інших складів і шукати місця для розміщення фактично боєприпасів, снарядів інших на інших складах, що, звичайно, що, ну, скажімо так, створює проблеми для ворога. Ну і, власне кажучи, я думаю, що це лише такий початок. Тобто, як тільки наші партнери будуть надавати нам більшу кількість зброї, снарядів, боєприпасів, тим ми і будемо збільшувати інтенсивність вогню, тому що чим більша інтенсивність вогню, чим частіше трапляється, чим щільніше, це має кумулятивний ефект. По-перше, це зменшує обороноздатність для російських військ, для ворога. По-друге, це створює потужний психологічний ефект тиску. Тобто вони повинні бути постійно під тисками, усвідомлювати і розуміти, що фактично чим ближче вони знаходяться до фронту, тим більше загроз того, що будуть просто знищені або їхні склади, або вони безпосередньо. І по-третє, це зрештою має призвести до пришвидшення наших контрнаступальних дій на певних напрямках. Звісно, це не означає, що оборона ворога посипеться блискавично, як би нам хотілося, але планомірні удари по стратегічному тилу окупантів мають накопичувальний ефект. І хоча зараз вони кинули всі сили на першу лінію оборони, без логістики і тилового забезпечення під постійним вогневим тиском, цей гнійник обов'язково прорветься. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Кляті виродки. Росія знову б'є по цивільним. Б'є підступно. Вночі, коли люди сплять. 10 загиблих, понад 40 поранених у Львові. 6 липня ворог здійснив найбільшу ракетну атаку по цивільній інфраструктурі цього міста з початку повномасштабної війни. Причому росіяни ще й намагалися заплутати нашу ППО. Ракети спочатку летіли на Київ, але потім змінили курс. 7 з 10 наші воїни збили. Це були калібри. За даними української розвідки, їх росіяни виробляють десь по 30 штук на місяць. Більше не можуть, потрібні деталі, яких у Росії просто немає. Через санкції дістати їх у промислових масштабах дуже складно. Але Кремль знайшов лазівки, щоб завозити комплектуючі. Причому не лише для калібрів. Наша Алла Чиж зазирнула у середину російської ракети Х-101 та іранського Шахеда, які збили українські ППОшники. Які західні деталі вона там знайшла? Як вони потрапляють в Росію? Розслідування фактів тижня. Секрети російської зброї. Стирають маркування. Зазирнемо всередину і розберемо все до гвинтика. Ми бачимо, що вони змінюються. Хто забезпечує Федерацію мікросхемами для ракет та безпілотників? Що це за діряве ембарго? Вони задіяли всю свою агентурну мережу. І коли лавочка нарешті закриється? Ми не раз чули, що Росія не здатна самостійно виготовляти електроніку для своїх ракет і безпілотників. Але ж і купувати її на Заході, як раніше, теж не може через санкції. То де бере і що там насправді? Разом з експертами ми зазирнемо всередину і розберемо все до гвинтика. Це є оптико-електронна система. Взагалі вона складна. І попередньо в зазначеній системі були використані вже іноземні чіпи. Ця купа залізяча – рештки збитої нашими зенітниками крилатої ракети повітря-земля Х-101. Такими росіяни найчастіше б'ють по Україні – з тушок. Дослідження показало, аналоговнітна російська ракета містить десятки імпортних високотехнологічних компонентів, які відповідають за корекцію польоту та точність влучання у ціль. В Росії немає таких технологій високотехнологічних
компонентних для того, щоб виробляти зазначені там всі як оптику, так і інші речі, які дозволяють цим ракетам летіти. Це Кривий Ріг, 13 червня. Х-101 влучає у п'ятиповерхівку. 11 загиблих і десятки поранених. Результат експертизи уламків – 53 критично важливих елементи, імпортовані з демократичних країн. Те саме і з іншими ізділіями російського воєнпрому. В «Іскандерах», в крилатих ракетах і в балістичних ракетах, там кілька десятків, тобто від півтора до трьох десятків, чи навіть до чотирьох десятків компонентів іноземного виробництва. В ракетах «Калібр» понад 5 десятків компонентів іноземного виробництва. Здебільшого виготівник – це США, також є і британські, також німецькі, тобто тут можна і Тайвань, тобто можна перечисляти, але загалом визначаємо всі найбільш такі технологічні країни. Шахеди літають. Знайомі нам по чисельним нічним атакам шахеди, марковані росіянами як «Герань-2», теж мають імпортні елементи, такі як приймачі, навігаційні блоки, антени. І вони геть не іранські, а чиї? Відповідь вас здивує. З фахівцем Київського науково-дослідного інституту судових експертиз розберемо нутрощі безпілотника. Тут застосовуються прийомно-передавальні модулі Сполучених Штатів Америки, також тактовий генератор і мікроконтролери, також є виробництво Сполучених Штатів. Основною мікросхема, яка тут застосовується, з метою скриття, ми бачимо, що вони повністю затерте маркування. Це робиться навмисно. Тут мав би бути виробник серійний номер. Так, так, так. Товар одиничний. Дрони збираються буквально вручну, з того, що вдається дістати. Такий висновок роблю, бо блоки від однакових безпілотників мають різне наповнення. От один і той же блок, але з різних безпілотних літальних апаратів. Бачимо, що змінюється сама конструкція. Також в шахедах трапляються західноєвропейські, японські, канадські і китайські елементи. Так само, як і в начебто російських безпілотниках на кшталт «Орлан-10» і «Форпост». Починаючи з свічок виробництва «Джепан» або «Бош», які стоять в двигунах, і закінчує і мікросхемами, чіпами, які вироблені, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. У нас є великий перелік цих частин. Це і плати, і чіпи, і різні використовують частини, які допомагають в польотах. Навігація, оптичні засоби. Це, ну, якщо взяти великий перелік, то російські займають, ну, від 10 до 15%. Причому відрізнити російсько-радянське легко навіть на око. 100 сплат розміром ледь не з радянську енциклопедію. Електроніка від ракети Х-55, виготовлена в СРСР. Це все один чіп. Зараз усю цю махіну можна вмістити в один маленький мікрочіп. Але російський воєнно-промисловий комплекс такі ракети не модернізує, залишає дідівське начиння. Нові ж розробки намагається нашпигувати більш надійною імпортною електронікою. Ще одна! Ля, ля, ля! Куди вона летить, ля? Ох і пі***аси! Та ключове питання – що це за діряве ембарго? Як Росія обходить санкції на імпорт зброї, запроваджені ще у 2014-му і посилені з початком повномасштабної війни? Схема перша – псевдотранзит через Росію. Стає можливою завдяки лояльним до агресорки країнам. Прибуває якийсь комплект радіоелектронного обладнання, прибуває, наприклад, для, ну, візьмемо найбільшого поставника, для Вірменії, да? Прибуває порт Санкт-Петербурга корабель, чи сідає в Москві літак, з якого вивантажують цей контейнер. Його б мали залізницею чи автомобільним транспортом везти в Вірменію. Нічого подібного. Його везуть на російське підприємство оборонне, яке там його використовує. А в Вірменії фірма-прокладка ставить пташку. Ми отримали.
Протягом останніх місяців федерація не тільки не зменшила, а й наростила обсяги торгівлі. Значна частина імпортованих товарів має подвійне призначення. Може бути використана як цивільними, так і військовими. Зокрема, усі розібрані нами елементи для безпілотників. Тут нема сугубо військового призначення, тобто якісь такі, які мають бути на контролі щодо їх продажу. Вони доступні. Такі елементи можна вільно замовити на іноземних сайтах або торговельних майданчиках. Але в ГУР, кажуть росіяни, пішли далі. Це може бути навіть побутова техніка, яка закуповується в інших країнах, як то телевізори чи пральні машини. Ракети з пралок, звісно ж, не будують. Тут потрібні складніші технології. І тому військову електроніку маскують під цивільну. Вони ховають просто-напросто цю електроніку, яка є під санкційною, фактично розмиваючи між іншими побутовими товарами. Тобто йде перелік товарів, які по суті є в сукупності, не підпадають під санкції. І між ними, як комплектуючі, ховаються якраз те начиння, ті мікрочіпи, які можуть бути застосовані і у військовій промисловості. А ще купують через розгалужені мережі фірм-прокладок. Заздалегідь створені у Західній Європі, Штатах, Південній Кореї. Ті переправляють вантажі до країн-партнерів Федерації, що поки не під санкціями. А вони вже безпосередньо в РФ. Санкційна політика не встигає за тими об'ємами і тими новими схемами, тією павутиною, яку розбудовує Російська Федерація разом спільно із своїми західними контрагентами. Виходить, механізму контролю санкцій практично немає. У нашому ГУР кажуть, що працюють над подоланням російських схем спільно із партнерами. Йде мова про цивілізовані демократичні країни з ринковою економікою. Тобто це позиція не держави, це позиція з окремих фірм чи окремих підприємств, робота, з якими ведеться, і урядами їхніх країн ведеться робота в цьому напрямку. Як гадаєте, є найближчим часом перспектива того, що все ж таки ці канали будуть відрізані остаточно і вдасться вплинути саме на приватний сектор, який, по суті, займається бізнес-діяльністю? Робота в цьому напрямку ведеться, і таких фірм насправді стало вже значно менше, але роботи ще багато. Цього тижня я надіслала журналістські запити виробникам, які згадуються у публічних звітах, як такі, чиї технології опинилися у ракетах і безпілотниках, якими Росія гатить по Україні. Питання прості. Чи відстежують вони ланцюги поставок своєї продукції і чи будуть робити це у майбутньому? І вже маю першу відповідь від крупного німецького виробника мікросхем. Він каже, що проконтролювати всі ланцюги поставок складно, але наголошує, доручив усім партнерам вжити суворих заходів для недопущення витоку продуктів усупереч санкціям. Головне, аби стурбованість і занепокоєння були не лише на папері. Схеми усім достеменно відомі і, очевидно, працюватимуть і далі, якщо союзників всерйоз не наважаться їх перекрити. Але чи ж «Факти тижня», ICTV – єдині новини. Більше цікавого ви обов'язково знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня», тому підписуйтеся. Росіяни кидають в Україну всі резерви. Аби зупинити контрнаступ ЗСУ, на запорізький напрямок переведено 58-му армію РФ, яка взагалі-то відповідала за безпеку Кавказького регіону Росії. Ба більше, британська розвідка знайшла в районі Великих Новосілок 5-ту армію РФ, яка зазвичай боронить російські кордони з Китаєм. Тобто захоче Пекін зараз зайти на територію РФ, не матиме жодного спротиву. Китайці взагалі розчаровані в російській військовій силі. Цікавий інцидент стався нещодавно під час візиту в Київ пекінського спецпосланця Лі Хуея. Він категорично відмовився оглядати уламки збитої ракети «Кінжал». Чому? Певно, ніяк не міг офіційно визнати, що грізна гіперзвукова зброя Росії виявилася просто блефом, тому що для Пекіну це і фінансові втрати, і стратегічні прорахунки. Пекін просто повівся на російську брехню.
чи вибачить таке. Недаремно Москва ретельно зачищає всі хвости. Розробники тієї переможної зброї помирають один за одним. Загадкові обставини дослідив Олександр Мельников. Загадкова смерть творця термоядерної бомби в Москві. В Росії прокотилась хвиля арештів та ліквідації винахідників суперзброї. Учені становиться виборчими жертвами ФСБ. Як це пов'язано із ядерними та гіперзвуковими розробками РФ? Там почались чистки. Що насправді намагаються приховати в Кремлі? І як це вплине на війну в Україні? Росія дуже боїться, щоб ніхто не знав правду, на якому стані їхні ядерки. Москва. До слідчого комітету надходить повідомлення терміново на виїзд. В одній із квартир знаходять тіло похилого чоловіка без ознак життя. Зовсім скоро з'ясується, покінчив із собою один із творців радянської термоядерної бомби РДС-37 Григорій Клінішов. Це його розробка під час випробування на полігоні в Казахстані 55-го року. Ледь не стерла з лиця землі 59 населених пунктів в радіусі 200 кілометрів від епіцентру вибуху. Клінішов залишив передсмертного листа, в якому попрощався із рідними. Нехарактерний спосіб піти із життя для 92-річного науковця. Але чому винахідник раптом покінчив із собою? Чи не став він жертвою хвилі арештів та ліквідації розробників суперсекретної зброї в РФ? І що насправді намагався приховати Путін? Не пропустіть! Російський оборонний комплекс «Лихоманич». Хтось всерйоз взявся за розробників ключової для РФ зброї. Ніби щось намагаються приховати. Науковців, які багато знають, буквально пускають попелом на вітер. Новина про затримання чергового науковця не змусила на себе чекати. Співробітника Федерального ядерного центру в Нижньогірській області відправили за грати на 9 років. Знову ядерна військова програма, обвинувачення – держзрада. Мовляв, чоловік нібито спілкувався із спецслужбами України, Великої Британії та США. У цій історії замішані російські спецслужби, переконаний колишній депутат Держдуми Росії Геннадій Гудков. Тут ФСБ робить все, що хоче, і ніхто не може ні перевірити, ні підтвердити, ні опровергнути їх обвинення. Так називаємо перший відділ міністерства, вони определяють. А що таке перший відділ міністерства? Це підконтрольна структура, в першу чергу ФСБ. І, звісно, там дуже багато дутих, абсолютно придуманих діл. Але навіщо ФСБ влаштовувати полювання на російських вчених-ядерників? Що насправді криється за цими смертями та арештами? Перша і головна зачіпка – це, власне, сама ядерка. Схоже, в Кремлі хтось дуже не хоче, аби світ дізнався правду про найпотужнішу зброю РФ. По-перше, Росія дуже боїться, щоб ніхто не знав правду, на якому стані їхні ядерки. Одне питання – в якому вона стані? Я думаю, що в жахливому стані. Після того, як українські фахівці перестали обозловувати ракети, які є основою стратегічного озброєння Російської Федерації, вони перейшли на інші типи ракет. Головне, що з ракетами проблема. Ядерний арсенал Росії десятиліттями припадає пилом у підземних сховищах. І це ахіллесова п'ята агресора. Фахівці говорять, що ситуація може бути надзвичайною. Можливо, до 50%, а можливо і більше, ракет просто можуть не взлетіти в потрібний момент. Саме із-за відсутності можливості технічного обслуговування. Існує ризик, що в когось із учених може розв'язатися язик, і це точно знищить образ Росії як ядерної супердержави. Разом із провалом у війні, розв'язаній в Україні, усе це може стати кінцем для путінського режиму. Незрозумілі смерті. Я думаю, що все ж таки це один з тих моментів, коли
краще людина нехай помре, ніж вона вийде десь в пресу там, чи через закордонні якісь свої контакти старіше, не почне розповідати правду, що це жахіття, що в якому вона стані, що вона в принципі не може бути використана за призначенням і так далі, і так далі. Це набагато ж така серйозніша військова таємниця Росії, яку всі зараз бережуть. Та в Росії взялися не лише за ядерників. Щось не менш дивне відбувається із розробниками гіперзвукових ракет «Кінжал». Одразу трьох вчених-творців цієї зброї заарештовують. Йдеться про співробітників Новосибірського інституту теоретичної та прикладної механіки. Їх підозрюють у державній зраді. Це при тому, що із серпня минулого року директор інституту вже мотає строк у СІЗО Лефортово. Нібито він із колегою передавав Китаю засекречені дані про гіперзвукові технології. Та це не єдина спроба прибрати причетних до створення кинджалу. Доволі дивна смерть одного з холдингів Ростеху. Високоточні системи. Він дуже несподівано помер під час медичної процедури у клініці, там кціонотерапія була, нібито серце не витримало. Ростех російський, тобто це така, ну, конгломерат їхньої промисловості, це ж просто клондайк для величезної кількості корупційних схем. В Кремлі створили черговий міф про непереможний ядерний кулак РФ, який нібито поповнюється сучасними розробками, як от гіперзвукова ракета «Кинжал», яка може нести ядерну боєголовку на супершвидкостях. Та ця лякалка розсипається над Києвом в травні цього року, коли одразу 6 «Кинжалів» були збиті «Петріотом». Використання у бойових умовах кинджалу, після цього почалися арешти, вони посилились, здається, після того, як Збройні Сили України збили кинджал вже. І там дійсно мова йде про те, що там почались чистки. На кинджалі тримався гучний піар Путіна. Він вихвалявся гіперзвуковою ракетою, яку не візьме жодна ППО, бо ж нібито рухається вона зі швидкістю 12 тисяч кілометрів на годину. Але це не більше, ніж казочки від диктатора. А вони, ну, виявилися пшиком, гроші кудись пішли, а весь цей процес прикривався, вочевидь, на всіх щеблях почали навіть не шукати крайніх, а, на мій погляд, просто ліквідовувати тих осіб, якось закривати їх, щоб не вийти на найголовніших бенефіціарів всього цього. Спливає ще одна сенсаційна правда. Кинжал – це давно забута розробка СРСР, яка так і не була втілена у життя. І до гіперзвуку вона не має стосунку. Якраз дуже багато чого запозичено з двох проєктів. По-перше, самого Іскандера. По-друге, ще у Радянському Союзі майже там під час розпаду існувала розробка проти супутникової ракети. Радянський Союз розпався, вона стала нікому не потрібна, звісно. І вони з цією ракетою, яка мала знищувати супутники, прихоплювати їх, яка мала запускатися якраз з МіГ-31, спеціально модернізованого під цю задачу. Потім з'явився Путін, і про цю розробку нічого не відомо. Але от по багатьом концептуальним речам, здається, те, що кінжал виріс звідти. Та найбільшим ворогом російських військових розробок, схоже, виявилася корупція, якою просто просякнутий оборонний комплекс РФ. Якщо ти отримав гроші від держави на нову зброю, ти маєш поділитися ними із потрібними людьми. Вся російська система построєна на воровстві бюджетних грошей. У мене є один хороший знайомий, працював в крупних должностях в оборонному комплексі. Ну що я можу сказати? Коли лояльність заміняє всі остальні качества, когда нужно приносить в конвертах с того, что тебе выделяют, может быть, все что угодно. 30-40-50% откаты. В оборонном комплексе было то же самое. Да еще к тому, что там была вот эта вот концентрация всего оборонного комплекса в Ростехе, а в Ростехе там бездарь и воры. Поэтому, конечно, вот все это процессы, они не могли не сказаться на ситуации и с качеством оружия, и со скоростью его заработки. Ну, а ученые становятся выборочно жертвами ФСБ. ФСБ же надо отчитываться.
Війна проти України показує, що так звана нова російська зброя переоцінена і часто не виконує своїх завдань. Міф про суперсилу розвалюється, а значить світу вже не так страшно грати проти недоімперії. Всі розуміють, що Росія імперія зла. І я так полагаю, не безосновательно, що желаючих сотрудничать проти імперії зла достатньо. Совершенно очевидно, що зараз багато людей гипотетически готовы к тому, чтобы помочь победить Путина. Очевидно, це відчуває і сам диктатор. Тому повідомлення про димні смерті тих, хто може видати державну таємницю та похитнути цей колос на глиняних ногах, лунатимуть частіше. Зараз ми побачимо, як за найближчі півроку хтось випаде з вікна, хтось під поїзд кинеться, хтось пристрелиться. І так далі. Причому слідства будуть іти вічно. Російська бойова машина тримається на двох китах – ядерний арсенал і так звані розробки аналоговнітної зброї, типу ракети «Кінжал». Та насправді вони виявилися не більше, ніж піаром. І тепер Кремль намагається приховати це за будь-яку ціну, навіть якщо для цього потрібно прибрати творців цієї зброї. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Україна отримає від США касетні боєприпаси. Джо Байден таки схвалив це дуже важливе для нас рішення. Чому важливе? Касетний боєприпас вибухає в повітрі, випускаючи кілька десятків чи сотень, залежить від його типу, менших снарядів, які накривають більшу площу. Один касетний артилерійський снаряд може замінити десяток звичайних. Оскільки у росіян досі перевага в артилерії, рішення Байдена як мінімум вирівняє ситуацію. На американських складах є кілька мільйонів таких снарядів. Ну, і це не всі приємні новини. Видання Bloomberg повідомило, що в Україні зараз більше танків, ніж у Росії. 1500 проти 1400. Причому, якщо танковий парк росіян скоротився удвічі, слава ЗСУ, то український навпаки виріс. Зокрема, і за рахунок західних машин. Можливо, в майбутньому компанію їм складе ізраїльський супертанк «Меркава». Нещодавно ЗМІ сколихнула новина, що Ізраїль веде перемовини про продаж цих машин начебто Польщі та Україні. Ми вирішили не чекати офіційних повідомлень і подивитися на «Меркаву» зблизька, порівнявши її з російськими аналогами. Хто кого? Танковий бій від Павла Васильєва. Ізраїльська колісниця проти радянської школи танкобудування. Чи є шанси у танка «Меркава» потрапити в Україну? Факти тижня уважно вивчили один з найкращих танків у світі. Пробито 22 машини, в яких боєкомплект детонував лише у трьох. Знайшли його унікальні особливості. Відстань там приблизно біля 2 метрів від броні до бойового відділення. Це додатковий захист. Та з'ясували, що буде, якщо «Меркава» зійдеться у двобої з сучасною російською бронетехнікою. Ці два танки немов прибули з різних планет. Обидва вважаються найсучаснішими в своєму класі, але насправді різниця між ними колосальна. «Меркава-3» народжена на буремному театрі бойових дій арабо-ізраїльських війн і Т-90 – прямий нащадок одного з наймасовіших танків у світі – Т-72. Сьогодні ми розберемо їх буквально по гвинтикам і з'ясуємо, який з них кращий. Починаємо наш танковий батл. В перекладі з івриту «Меркава» – це колісниця. І назвали так танк не випадково. Конструкція його унікальна і не схожа на жоден танк світу. «Меркава» максимально відповідає сучасним вимогам Ізраїлю до танкового бою. А це вже інший учасник нашого танкового батлу – Т-90. Якщо не брати до уваги провальну Т-14 «Армату», на сьогодні це найсучасніша бойова машина Росії. Остання модифікація танку була зроблена в 2020 році. Але порівнювати ми будемо найбільш схожі між собою моделі «Меркава-3» і «Т-90А». Отже, основні характеристики учасників батлу.
Меркава-3 – початок виробництва 1990 рік. Панцерник за цей час кілька разів модернізували. Т-90А – набагато сучасніший за опонента. Веде свою історію з 2004 року. Двигун в обох машинах дизельний. Меркава-3 – 1200 кінських сил, Т-90А – трохи слабший – 1000 конячок. Але при цьому Меркава набагато важче – 65 тонн. Т-90 на її тлі просто крихітка, лише 47 тонн. Гармати на цих танках майже однакові. Стандартного натівського калібру в 120 мм у ізраїльтянина і 125 на російському панцернику. Але як все це працює у комплексі? Перший раунд – захист. 2006 рік, Друга Ліванська війна. З боку Ізраїлю в бій відправляються понад 400 танків «Меркава». За час тієї війни загалом мінами, ракетами і кумулятивними гранатами було уражено 52 ізраїльських танки. Але втрати серед машини, головне екіпажів, мінімальні. Було використано під час Другої Ліванської війни 400 танків «Меркава». Пробито 22 машини, в яких боєкомплект здетонував лише у трьох. Загалом втрати беззворотні машин – це 5 одиниць. 4 від вогнів ПТРК та РПГ та 1 від підриву на фугасі. Загиблих танкістів на ці машини приблизно 20. Експерти фактів тижня кажуть, все через конструкційні особливості «Меркави». Річ у тім, що це єдиний танк у світі, де двигун попереду, як четвірка коней на бойових колісницях минулого. Захисну роль виконує навіть третій паливний бак у передній частині танку. Оперений бронебійно-підкаліберний снаряд, чи осердя його, коли переходить з середовища з однією щільністю в середовище з іншою щільністю, він починає розвертатися або розбиватися на кілька частин. А потім за тим же самим паливним баком далі йде вже двигун. І поки до боєукладки, поки до екіпажу, відстань там приблизно біля 2 метрів від броні до бойового відділення. Це додатковий захист. Але пробити «Меркову» – це вже завдання з зірочкою. Точний склад броні танка – велика інженерна таємниця. Відомо те, що це просто крута ізраїльська броня останнього покоління, яка в них є, і вона забезпечує максимальний захист. Але це лише фразами та без цифри. Враховуючи головну концепцію взагалі танка відносно максимального захисту екіпажу, то мова йде, напевно, про дійсно значні показники. А що там у конкурентів? На російському Т-90А багатошарова комбінована броня з динамічним захистом «Контакт-5». Теоретично це також сучасний захист, але є один нюанс. У першу чергу це конструкція самого танку. В радянських, а згодом і російських танках замість четвертого члена екіпажу – автомат заряджання. Така схема дозволяє робити танки компактними і відносно легкими. Але екіпаж фактично сидить на власних снарядах. У західних машинах боєкомплект розташований поза бойовим відділенням. Якщо у західних танків у випадку враження боєкладки працюють вишибні панелі, які направляють енергію вибуху наверх, і танк підлягає відновленню навіть у цій ситуації, то у радянських танків вишибна панель – це сама башта. Т-72Б3, зокрема, за ним зберігається абсолютний рекорд з підкидання башти у світі. Тож стає очевидним, що «Меркава» дає своєму екіпажу набагато більше шансів побачити перемогу, ніж Т-90А. 1-0 на користь ізраїльської машини. Але ж не лише броня робить танк небезпечною зброєю. І «Меркава», і Т-90 мають схожі на перший погляд гармати 120 і 125 мм. Але різниця між ними не лише в ось цьому 5 мм на користь Т-90. 120-мм танкова гармата «Меркави» аналогічна німецькій гарматі, розробленої для танків «Леопард-2». І це, мабуть, найкраща танкова і протитанкова гармата в світі. Ця гармата пробиває з сучасними бронебійними оперативними снарядами будь-який танк, в принципі. Тобто, там всякі Т-90, Т-72Б3 і будь-що. Тобто це абсолютно. Тому що ця гармата створювалась для того, щоб знищувати ці машини. Російська 125-мм гармата – класична радянська розробка. І за часів СРСР вона цілком влаштовувала танкістів.
Але одвічний двобій між снарядом і бронею Росія вже програла. Сучасних танкових снарядів у РФ майже не виготовляють і навіть не розробляють. Як був осколково-фугасний F-26 в Радянському Союзі, так це основний осколково-фугасний снаряд в російській армії для 125-мм гармат. Як основним оперним бронебійно-підкаліберним снарядом був БМ-42 «Манго», ну зараз БМ-44 «Манго-М» так званий. Різниця між ними дуже невелика. Засоби керування вогнем і оптичні прилади також гарантують перевагу «Меркави» над Т-90. В ізраїльському танку власна система керування вогнем. У найкращому російському танку колись була французька на рівні світових стандартів. Але зараз західні технології росіянам недоступні, і власного аналогу вони так і не зробили. Росіяни впевнено стріляють вночі на відстані 2-2,5 кілометрів з використанням тепловізора, якщо підготовлений екіпаж. От, ізраїльтяни стріляють на відстані 4-4,5 кілометра. І це ще один бал на користь колісниці. Але ще один не менш важливий за захист і вогневу потужність аспект – це люди. Екіпаж танку має виконувати бойові завдання, але в яких умовах? Чи комфортно це робити в «Меркаві»? Може, Т-90 краще? Т-90 танк дуже компактний, маленький, там особо в ньому не розвернемося. Ну, потому что он задумался как танк в один конец. А «Меркава» такая тяжелая и большая в силу того, что там фактически как небольшая крепость. Вы можете там спать. Там можна навіть в повний рост витягнутися, щоб спати. Більші габарити «Меркаве» обумовлені намаганням краще захистити екіпаж. Нужно понимать, что «Меркава» все-таки относится к школе западного машиностроения военного. То есть это ориентация на сохранение жизни экипажа. В то время как советская абсолютно не задумывалась, потому что подразумевала, что война будет тотальная, ядерная, все равно все сгорят в этой войне, там целые дивизии будут сгорать. Что им думать о экипаже одного как бы танка какого-то? Вот. То есть инженеры даже не задумывались об этом, как бы, чтобы экипажу было комфортно или как-то сохранить. Для «Меркави» кондиціонер – штатне обладнання. Т-90 також обладнали кондиціонером, але тільки експортні партії. А відтак і за параметром комфорт екіпажу російська школа танкобудування знов пасе задніх. Експерти фактів тижня не сумніваються в гіпотетичному двобої. За умов однакової кваліфікації екіпажу, командир «Меркави» першим побачить Т-90 і його постріл майже гарантовано знищить російську машину. Як тільки командир виявив ворога, от тут же ціле вказання на віднику, от, і практично першим пострілом танк буде знищений. Чому? Тому що на відстані 2 кілометри всі типи боєприпасів, які є протитанкові, от, у ізраїльтян, це для Т-90А шансів практично немає. Але чи потрапить «Меркава» до України? Швидше за все ні. Колісниця розроблялася для унікальних умов невеликого Ізраїлю, і навіть її підвізка – не найкращий вибір для українського ґрунту. То що ж стоїть за заявою, що Ізраїль готовий продати танки в одну з європейських країн. Можливо, Кіпр отримає «Меркави», а ті Т-80У, які в Кіпра є, це 40 машин, от, Кіпр готовий їх, певно, буде продати якійсь країні, яка потім їх поставить на озброєння в Збройні Сили України. От, як довго ця буде процедура тривати, не знаю. От, прогноз приблизно десь біля півроку. А відповідно і зустріч на полі бою двох машин залишається суто теоретичним питанням. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ, «Єдині новини». Розвінчують власну пропаганду. Російські воєнкори почали писати про те, що деякі аспекти російської оборони не такі ефективні, як про це пишуть їхні ЗМІ. Частина мобілізованих на фронті понад 9 місяців, тому що замінити їх немає ким, а інших кидають на нуль без підготовки, як і раніше. Ось, до речі, останній публічний бунт мобіків з Уссурійська, яких без підготовки кинули на Кліщіївку, без зв'язку, без підтримки авіації, артилерії, під нещадний мінометний вогонь ЗСУ. Так жаліються самі окупанти. Ну, вони ж то думали, що вони тут на прогулянку приїхали. Але вишенька на торті – це новина від воєнкорів про те, що ударні російські вертольоти інколи б'ють
по вже знищеній українській техніці, аби штучно створити результативність. Тобто дати можливість відомству Шойгу малювати завищені цифри українських втрат. Ну, може, звідти в Путіна ці дані про сотні знищених в Україні танків «Леопард». Добре, що західні партнери, західний світ розуміють реальний стан справ завдяки роботі розвідок власних експертів, журналістів, завдяки волонтерам, які їдуть в Україну з усього світу. Цей ось чоловік в Голландії був успішним ресторатором, а зараз, ви не повірите, готує їжу для українських бійців на самісінькому нулі. Неймовірну історію зараз розкаже Артем Куля. Від знаного європейського шеф-кухаря до волонтера. Я подумав, там не буде газу, там не буде електрики. Як ресторатор із Нідерландів допомагає українцям поблизу лінії фронту. Презентував, подарував, надав нам можливість. Лайфхаки і правила виживання від іноземця. Якщо машина потрапить під обстріл, ти в ній застрягнеш. І частування для військових, як у закладі із мішленівськими зірками. Факти тижня теж скуштували. Зараз спробуємо. Наш репортаж із прифронтової зони. Ці шляхи тепер він знає не гірше нідерландських. Ця дорога була розбита касетними боєприпасами. Це ті, які після вибуху розкидають багато маленьких бомб. І сліди від цих бомб ви можете бачити тут. Ними він їздить вже півтора року. Хоча щоразу, зізнається фактом тижня, бачити це боляче. Коли в'їжджаєш в таку зону, замість цивільних машин зустрічаються переважно військові, і дуже видно посічені дерева, ну і, звісно, дорога. 50-річний голландець Едвард Хічфілд схожий на художника. Потерта кепка, густа борода та пошарпані окуляри. Хоча насправді його покликання – це кухня. Я працюю в Європі майстром барбекю. Готую великі партії м'яса на дровах та в маринаді. За десятки років роботи в Європі Едвард зібрав чимало нагород. Зокрема, переміг і кількох кухарів із мішленівських ресторанів. Не залишила байдужими кухня Едварда і українських військових, за що йому зробили спеціальний шеврон. Кухар. Ніхто не жарить так, як я. Так, ніхто не смажить, як я. Це правда. Едвард тепер живе в Україні. Каже, майже як місцевий. Оселився неподалік від лінії фронту на Донеччині. І потрохи вчить українську. Я можу рахувати до 10. Один, два, три, сере, п'ять, шість, десять, вісім. Все для того, аби допомагати військовим і цивільним. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, я подумав, там не буде газу, там не буде електрики, а я можу готувати без електрики. Для мене це просте завдання, тож я приїхав сюди. Кожен його ранок починається ось тут, за робочим столом, де він переглядає електронну пошту. Від презентів вдячних військових тут фактично немає порожнього місця. Експонатів на цілий музей. Це порожній тубус від Джавеліна. З нього хлопці підбили російський танк і передали його мені. Ось уламок російської ракети. Це дуже тверді, важкі шматки металу, які розлітаються немов зі швидкістю світла. Серед трофеїв лежить і головний робочий інструмент Едварда – професійний кухарський ніж. Через те, що він дуже гнучкий, не можна відокремлювати м'ясо від кістки. Цей ніж багато значить для мене. Він в мене вже 9 років, тож він мені подобається. Я кухар, а кухар повинен мати хороші ножі. У своєму помешканні волонтер власноруч облаштував ось таку коптильню-гриль. У нас було кілька шматків металу, і мене питали, ти що, збираєшся робити з цього барбекю? Так, я зроблю з цього барбекю. І от воно працює.
Конструкція коптильні доволі проста – топка з дровами та поруч яма для коптіння м'яса. І саме на ній вже рано вранці починає готувати чергову порцію їжі для військових. За один раз тут можна приготувати 350 кілограмів м'яса. Можливо, це виглядає примітивно, але тут можна приготувати цілу корову. Замариновані за спеціальним рецептом тушки відправляються на решітку. За 3 години кухар перевіряє готовність м'яса. 71 градус – це мінімальна температура для приготування. Тут вже готово, і тут вже готово. За словами Едварда, копчена курка зберігається довше за печену чи смажену, що критично для військових на фронті, як і те, що має більший термін придатності. Ми маємо такі собі супи, ми маємо так звані бамі горанг, індонезійська страва, локшина з м'ясом. Тут у нас дійсно високоякісний продукт – гуляш і тут кіпіфлет – це куряче філе. І це все у соусі, тож це дуже смачно і має високий вміст білків. Всі ці продукти він закуповує на гроші від пожертв звичайних голландців. Волонтери доставляють їх вантажівкою прямо з Нідерландів. 20 тонн їжі розходяться буквально за один тиждень. Тільки за останні місяці волонтер відвіз на фронт близько 60 тонн продуктів. Міг би і більше, якби не українська бюрократія. Бюрократія – це реальна річ, яка бісить мене. І в мене є запитання, що не так з цими печатками. Щоб отримати печатку та підпис на одну позицію, займає 6 годин роботи. А в моєму списку понад 40 пунктів. Для Сходу України отримувати речі має бути набагато легше. Тут це дуже потрібно, дійсно. Нам треба уся допомога Заходу. Нам треба усі продукти, які завозять до Львова та Києва. Привезіть їх на Схід і Південь. В Україні Едвард мало не з перших місяців повномасштабного вторгнення. Спочатку просто готував м'ясо на фронт для військових, згодом налагодив постачання голландських продуктів, а зрештою і всього іншого. Я привозив кілька машин продуктів та багато їжі. Коли я вперше був на польському кордоні, ми везли м'ясо до Маріуполя. Тож це справді схоже на те, що останню партію м'яса, яку завезли в Маріуполь, відправив я. Едвард знає, коли знов сідає в авто, неабияк ризикує. Але попри небезпеку, він хоче бути корисним. Ця дорога дуже інтенсивно прострілюється. Зараз росіян відтиснули трошки назад, але все одно військові радять проїжджати по ній якомога швидше. Що ми, власне, і робимо. Хоча з урахуванням ландшафту це не дуже можливо. Кожен маршрут непередбачуваний, тому тут діють свої правила. Правила виживання, які іноземний волонтер встиг засвоїти. Хочеш вижити, вікно тримай постійно відкритим, щоб чути можливі прильоти. А от застібати ремені безпеки тут навпаки небезпечно. Якщо машина потрапить під обстріл, ти в ній застрягнеш. На те, щоб відстібнути ремені, піде час, а кожна секунда важлива. Де нема мін, нерідко трапляється пастка з багнюки. В одну з таких потрапляємо і ми. Ну що ж, ми застрягли. Конкретно застрягли. Я не хочу потонути у багнюці, зачиняй. На допомогу приходять військові, що проїжджають неподалік. Дякую дуже. Дякую. За півгодини напруженої дороги ми доїжджаємо до точки призначення. Це селище, яке військові просять не називати, бо воно знаходиться буквально в 2 кілометрах від лінії фронту. Тут взагалі не залишилось місцевих мешканців, тому що все розтрощено. Роботу артилерії чутно і зараз. Я звик до цих звуків, коли йдуть бойові дії, але не більше того. На зруйнованих ворожими снарядами вулицях зустрічаємо українських військових. Едвард не втрачає можливості поговорити з усіма. All people, civilian and military, we're doing one work for take our winner. Hey, but guys, amazing work you do. So that's the only way to say, like, thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Дякую, thank you. Раптом бачимо БМП голландської модифікації. Волонтер не стримує емоцій. Yes, this is a Netherlands machine. It's a UBR 765. Wow. And I'm Dutch, and I'm touching it, and you're driving it. I love it. I love it. Thank you for defending the safety of Europe. It's amazing.
Військові вже добре знають його смачну кухню, а з деякими Едвард вже встиг подружитися. А, добре. How are you doing? Пока. It's good. How are you? How is your road? Not too bad. Not too bad. It was more safety, but we got scrambled chicken. What? Yeah, we got scrambled chicken because Хоча тут він не просто заради розмови і аби привезти їжу. Найперше запитує, чи потрібно щось на позиціях. Минулого разу Едвард привіз 3 генератори, які військовим були вкрай необхідні. Цим ми користуємось вночі. Коли нам потрібно зв'язуватись з нашими начальниками, коли потрібно перехватувати і робити нашу справу, як вона є. Справа в наша дуже засекречена, не можу вам казати, що ми робимо, це ви вибачте. Було у волонтера і спецзамовлення – протиударний комп'ютер. Цей комп'ютер, який Едвард нас, скажімо так, презентував, подарував, надав нам можливість їм працювати, цей комп'ютер дуже мощний. І він допомагає нам, без нього дійсно тяжко. Вологостійкий та захищений від зламу коштує недешево – близько 3000 євро разом із програмним забезпеченням. Але це нічого у порівнянні з життями бійців, які ця техніка тепер допоможе врятувати. Оце в нас є вже впевненість, що ми не залишимось без праці і не залишимо наших хлопців попереду без інформації про те, що коїться далі, ніж вони стоять і не можуть бачити. Кому потрібна допомога, він дізнається не лише завдяки правилу 10 років стискань чи з особистих повідомлень, але і сам із новин. Одразу після влучання ракети у піцерію в центрі Краматорська він вирушає туди. Прямує до Краматорської лікарні, везе те, що передав один із місцевих стабілізаційних пунктів – фізрозчини, крапельниці і все, що необхідно. Під час обстрілу Краматорська двоє моїх друзів були поранені. Вони були в шоковому стані, тож я привіз це сюди. Привезене волонтером одразу йде на допомогу постраждалим. Пакети, система не під'єднюється, і так вони залишаються або транспортуються, тому що в нас постійно рух. Іде. Ситуації, коли кудись треба їхати і щось везти терміново, у Едварда бувають доволі часто. Однак куди б він не вирушав, завжди бере з собою ось це – свою фотокамеру. Ви можете побачити заподіяну шкоду. Каміння навкруги. Це дуже жорстко. Гадаю, вони намагалися влучити у дзвіницю. Це селище Тимирівка у Запорізькій області, 4 кілометри від лінії фронту. Саме тут Едвард переконався, для росіян у цій війні немає нічого святого. В буквальному сенсі. Це святе місце, і навіть тут вони роблять терор. Руйнують його. І все, що вони можуть, це запустити сюди ракету. Чому? Поки церква не зруйнована остаточно, Едвард намагається закарбувати її красу на знімках. Фотографує спеціально у вечірній час, щоб підкреслити незвичні кольори неба. Ці кадри він робить прямо на наших очах. Є велика група в Нідерландах, яка думає, о, та війна дуже далеко, і я можу показати вам, що війна не за горами. Ви сідаєте в машину, і вже за 24 години ви в зоні бойових дій. На робочому комп'ютері Едварда десятки фотографій, які викликають купу емоцій. Одним із найбільш зворушливих знімків він вважає ось цей. Ця дівчина живе зі своєю родиною у 600 метрах від росіян, прямо на лінії зіткнення. Це звичайне село. Після того, як їх деокупували, я поговорив з ними і запитав, чому? І вони відповіли, ми живемо тут вже 5 поколінь, тож ми бачили вже багато війн. Тому ми просто залишились і чекали. Волонтер каже, цими фотографіями він пише свою історію цієї війни і показує, як все є насправді. Це мій найнебезпечніший момент в Україні. Тоді ми їхали 40-50 кілометрів на годину, і ракета упала у 40 метрах від нас. Але зупинятися він не збирається, як і не поспішає повертатися додому. Якщо я залишуся в Голландії, я буду тим хлопцем, який скаржиться на високі рахунки, скаржиться на високі ціни на бензин, газ, електроенергію, які дорожчають через цю війну. Але коли я тут, я насправді щось роблю для закінчення цієї війни. Так, це лише маленька крапля, але кілька крапель змушують річку текти.
Аби не забувати своїх професійних навичок, Едвард періодично заходить на кухню і вивчає особливості української кулінарії. Запитуємо, чи зможе приготувати борщ. Борщ може бути складним, але можна зробити його дуже просто. По суті, це овочевий суп. Це те, що я про нього знаю. Але додам у нього копчену курку. Це курка, яку готували на барбекю. Зараз спробуємо. Копчений смак і дуже-дуже м'яка. І ще якісь різні спеції. Ну, це просто клас. This very nice. This very nice. Дякую. It's very soft. А що ж із борщем? На вигляд він теж дуже апетитний. Час пробувати. That's well. This is good. Yeah. Дуже відрізняється від маминого борщу, звісно, але щось є в тому, що він приготований із копченої курки. В Україні Едвард навчився багато чому, але головне – бути тим, хто, як і більшість українців, наближає нашу перемогу. За день він відповідає на кілька сотень повідомлень від спонсорів, волонтерів та військових. І в цьому має ще й особисту мету. I made one promise to myself, and that's when I can lay a flower. Я дав одну обіцянку самому собі, що одного дня я покладу квіти на місці трощі MH17 разом з усіма людьми з Голландії. Вони чекають, поки зможуть втамувати своє горе і просто приїхати на це місце усі разом і покласти квіти у пам'ять про жертв цієї трагедії. Це буде означати кінець війни. Із кожним кілометром деокупованих територій волонтера буде тільки додаватися роботи. Але його це не лякає. Він розуміє, захист України – це захист усієї Європи. Артем Куля, «Факт тижня», ICTV, «Єдині новини». Пакуємо валізи в НАТО. Дуже хочеться саме так почати наш наступний випуск після історичного саміту Альянсу в Литві, який відбудеться 11-12 липня. Це надто оптимістично. Але обережний привід чекати позитивних новин є. По-перше, генсек НАТО Єн Столтенберг заявив, що очікує від лідерів заяви про членство України в НАТО. По-друге, Столтенберг підтвердив, що на саміті буде Володимир Зеленський. Раніше президент заявляв, що не поїде у Вільнюс, якщо там не прозвучить чіткий сигнал про запрошення України. Ну і, власне, сам Зеленський напередодні саміту не чекав у моря погоди. Поїхав заручатися підтримкою членів НАТО. Болгарія, Чехія, Словаччина, Туреччина. Президент Ердоган заявив, що Україна заслуговує стати членом НАТО. Кожен такий голос на вагу золота. Але золота акція, звісно, у Вашингтона, і тут є нюанси. Президент Байден в останньому інтерв'ю CNN заявив, що Україна зараз не готова стати членом НАТО. Натомість після завершення війни американці запропонують Києву гарантії безпеки за аналогією з Ізраїлем, тобто військову та фінансову допомогу. Але не кваптеся ставити хрест на НАТО. Байден сказав, що Україна не готова стати членом Альянсу зараз, тобто вже. Однак ми це й самі розуміємо. Офіційний Київ чітко озвучив свою позицію. До завершення війни Україна не розраховує на повноправне членство. Зараз нам потрібне політичне запрошення з відкритою датою, щоб запустити процес. Бо альтернативи НАТО просто не існує. Створений після Другої світової альянс довів свою ефективність на противагу організації Варшавського договору, куди Москва палицею зігнала країни соцтабору. Однак щойно палиці не стало, цей військовий блок розвалився у липні 91-го. Для чого Кремль створив анти-НАТО? Як використовував своїх союзників, щоб карати незгодних? Катерина Павловська зібрала цікаві історичні факти. Оборона чи наступ? Як в СРСР створювався військовий блок країн Варшавського договору? Агресор, який в Конституції оголошує метою захоплення цієї планети. Чому, декларуючи мир, він став каральною армією? І якщо брати виключно збройні сили, то це вже було 6,5 мільйонів. Яка була війну із власним народом? І ці армії дійсно вишколювалися. Як душили революції в Угорщині та Чехословаччині, а Польщі дивом вдалося уникнути кривавої війни? І навіщо солдати ОВД на навчаннях відпрацьовували взяття Ла-Маншу?
Стрункі ряди військових, що марширують, викарбовуючи кожен крок. Десятки танків, бронетехніки, навіть ракетних установок на тлі червоних прапорів. Цей військовий парад можна було б сплутати з десятками інших у Росії чи КНДР. Проте на відео центр Європи, Німецька Демократична Республіка, яка буквально того ж року перестане існувати. Це десь за півроку до ліквідації НДР, до цього повалення Берлінської стіни. Парад такий, знаєте, видовищний, тобто багато техніки, багато солдатів. Причому видно, що вони добре екіпіровані, добре навчені. І ці армії дійсно вишколювалися для наступальних дій і для боротьби за соціалістичні ідеї. На той час ці соціалістичні ідеї вже нікому не потрібні. На трибуні останні диктатори свого покоління – Ясер Арафат, Фідель Кастро та перший і єдиний президент СРСР Михайло Горбачов, який декламує перебудову та курс на примирення із Заходом. На плацу ж остання армія, що відноситься до так званого військового блоку Варшавського договору. Варшавський договір створювався і формувався з самого початку як агресивний блок. Це була наступальна коаліція, яка повністю узгоджувалася із концепцією світової революції, марксизму. 50-ті в СРСР – час холодної війни, яка все набирає обертів. У відповідь на наміри совєтів нести комунізм у всі кутки земної кулі аж ніяк не мирними засобами, Захід створює оборонний військовий блок НАТО. В Союзі з цього приводу паніка і лють, яку на сторінках газет і журналів транслює радянська пропаганда. Остання сторінка журналу, як правило, була присвячена міжнародній політиці. Як правило, там була велика карикатура на американську воєнщину або на країни НАТО. Однак, незважаючи на продемонстровану агресивну позицію, в 54-му СРСР робить хід конем у спробі вступити в це саме НАТО, але отримує відмову. Агресор, який в Конституції оголошує метою захоплення цієї планети, каже, а давайте я зайду в оборонний союз проти мене. Але для внутрішнього споживача, для радянських людей, це спрацювало. Ми захотіли вступити в НАТО, НАТО нас прогнали, бачите? Вони злодії. Прихованою вигодою, якби вступити до НАТО таки вдалося б для Союзу, було б блокування всіх рішень Альянсу, подібно до того, що зараз робить Росія в ООН. Однак, не отримавши згоди, совєти вирішують створити свій оборонний блок. І місцем підписання договору про його створення визначають Варшаву. Однакові прапори і натовп бюджетників, що щільно стоять на площі, на сцені радянські генерали часів Другої світової. Один із них і стане першим командувачем Об'єднаних Збройних Сил держав ОВД, тобто так званої організації Варшавського договору. Назначен маршал Совєтського Союзу товариш Конєв. Армійська постава, груди в орденах та медалях. Герой Радянського Союзу маршал Конєв, як водиться у житті, був далекий від свого героїчного образу. Маршал Конєв здійснював акцію у 45-му році, коли Німеччина та Берлін були окуповані. Був такий слоган «Ламати гідність німецького народу». Це був наказ до масових зґвалтувань та вбивств. Сам радянський військовий блок від НАТО також відрізнявся набагато жорсткішою структурою. У першому рішення ухвалювали колегіально, у другому будували таку вертикаль, де країни-учасниці не мали права голосу. І якщо брати виключно збройні сили, то це вже було 6,5 мільйонів. Всі командні органи, і військові, і політичні, тобто це і політичний комітет, і об'єднання генеральних штабів виключно очолювали московські представники. Жодного разу за ці роки не дозволили жодній з країн очолити чи то командування, чи хоча б якісь другорядні структури. Буквально через рік в Угорщині спалахує революція, і туди гасити пожежу направляють саме армію ОВД, незважаючи на нібито захисну функцію блоку.
Маршал Конєв не розумів і не знав, як воювати з людьми, які протестують, тому він провів військову операцію в стилі захоплення Берліна у 45-му. На початку міста атакувала артилерія, за нею танки, слідом у небо злетіла авіація. Авіаційні удари по Будапешту були демонстративні, щоб налякати людей. Цього вже не було більше 10 років у Європі. Так, сили Варшавського блоку знову силою встановлять Україні комуністичну диктатуру. Радянський Союз основною метою свого блоку заявляв протистояння НАТО. Проте після подій в Угорщині стане зрозуміло, справжнє його завдання – насамперед підтримка маріонеткових комуністичних режимів, ляльковод у яких завжди буде у Москві. Але тримати в страху все ж хотіли не лише союзників, а й ворогів. Той самий так званий загниваючий Захід. Так всю історію свого існування об'єднані Варшавським договором країни проводять навчання зовсім необоронного характеру. Раз в декілька років відбувалися такі масштабні навчання країн, армій країн Варшавського договору. Там вони різні назви мали, там в основному щит, захід. Там, от. І там відробляли самі різні сценарії, від ядерних ударів до того, що там переходять в наступ і рухаються там до Ла-Маншу радянськими танками. І, ймовірно, цей самий захід сприймав цю загрозу всерйоз. Адже тліюча холодна війна досить швидко досягне піку. І здаватиметься, що свої ракети готові будуть випустити обидві сторони, незважаючи на постійні заяви про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Ми можемо також передбачати, що і тактична ядерна зброя була на території країн колишнього Варшавського договору, хоча це не афішується. Звичайно, стратегічної зброї не було. Але хто може сказати, що якісь, наприклад, артилерійські снаряди не могли мати ядерні боєголовки в Європі. Це абсолютно не можна виключати. Цей розпал ядерних пристрастей наприкінці 60-х породить у суспільстві протилежні процеси. Європа прагне до миру та демократизації. У Чехословаччині вже на рівні уряду ухвалюють відповідні реформи. І знову залізний кулак ОВД намагатиметься силоміць отримати країну в лещатах комунізму. То вже в серпні 68-го року було вирішено проводити військову операцію. І туди входили не тільки радянські військові частини, але і болгарські, там, польські, НДРівські і так далі. Так би мовити, для того, щоб була колективна відповідальність. Праська весна буде придушена швидко і жорстоко. Усі демократичні реформи згорнуть. Але не пройде і 5 років, як демонстраціями та протестами проти комуністичної диктатури вибухне вже Польща. Україні оперативно запровадять військовий стан. Радянський Союз вже готовий буде вводити туди війська. Все обійдеться дивом. Судовий процес над тогочасним керманичем Войцехом Ярузельським, він засвідчив, що з одного боку, дійсно, йому довелося самому вводити військовий стан, але з іншого боку, завдяки цьому, він запобіг зовнішньому втручанню, хоча ніхто його не обілює в плані тому, що це був теж диктатор, причому військовий диктатор. З того часу, крім навчань, організація Варшавського договору не проведе жодних військових операцій, існуючи до самого свого кінця швидше як орган залякування, ніж захисне об'єднання. А 1 липня 91-го перестане існувати остаточно. Провівши парад суверенітетів і ставши незалежними, країни-учасниці нарешті вирвуться із залізних обіймів соціалізму. І практично одразу попросяться до того ж НАТО, щоб вже точно ніколи в них не повернутися. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Ну і наостанок особлива новина для «Фактів тижня». На нашому YouTube-каналі вже є 100 тисяч підписників, і я неймовірно дякую кожному за довіру. Ну, а хто ще не підписався, ласкаво просимо, щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!